Дуже добрий. Отакі плитки шоколаду. Але один мінус. Я погано розмішала мед. І в останній плитці я з ізюмом зробила. Видно, вона не змішана з какао маслом і з тертим какао. Коротше, воно не погано, я його розмішала. Вийшло. Ну, а ці. Вроді нормальні. Не знаю на вкус, чи вони солодкі. Отакі бульбашки. Це з фундуком я зробила. Це з мигдалином. У цих теж трошки є мед. Погано я спішила. Хто я спішила? Погано розмішала мед. Це нормально. Такі плитки шоколаду. Апетитні. Так. Дегустація. Тоненький слой меду упав на дно. Це буде мені наука. Але дуже смачний. Дайте мне покушать. Это моя шоколадка. Я буду ее сегодня есть. Оці всі бульбашки, оце мед не розтопився. Ой, не розмішався добре з какао.